Всім привіт. Сьогодні я хочу розказати про SQL Server Big Data Cluster і його апдейти. Та, тому що я розказував про Big Data Cluster в минулому році. З того моменту дуже багато помінялося всього. Але я сконцентруюся лише на основних таких великих змінах, які помітні. От, не буду задаюватися прям в деталі якісь. Що буде питання, питайте одразу, щоб не чекати до кінця. Мене ви вже знаєте, тому я не буду про себе розказувати. Я покажу архітектуру, щоб нагадати, як це виглядає, та показати, які частини в самій архітектурі помінялися. Потім поговоримо про зміни, які з'явилися, що нового, і подивимось на це. Так, SQL Server Big Data Cluster. Нагадаю, це окремий дистрибутив SQL сервера. Ну і далі він як Linux Based SQL, який раниться на Kubernetes кластері, на контейнерах, і поряд з ним ще є Hadoop, HDFS і Spark. І сама архітектура така, що є control layer і сам Big Data Cluster. В control layer це сам Kubernetes Master, контролер це ноди, які як контейнери, які відповідають за доступ, за всякий контроль всього кластеру, всіх компонентів. І є shared сервіси, які шаряться між усіма компонентами кластера, такі як Nox, для того, щоб доступ, як firewall, для того, щоб доступ відкрити, та Elasticsearch з кібаною, щоб логи збирати, і Grafana, для того, щоб теж метрики всякі збирати і дивитися перформанси там, і трблшутінг робити. От такого класу shared сервіси тут. І сам Big Data Cluster, що змінилося з минулого разу, це додався Application Pool. Тобто вся решта пулів позалишилась, залишився SQL Server Master. Це основний SQL Server нода, до якої ми конектимось і з якої ми вже маємо доступ до всіх інших компонентів, і ми працюємо з нашої мастер-ноди. Ну і мастер-нода – це звичайний SQL. Якщо ми підключимось до нього, це буде в Explorer, така сервер Explorer, така сама SQL Server з базами Security, там object component, і лише додався там data сервіси, новий компонент, який відповідає за доступ до HDFS. Далі у нас є, ну і тут ми можемо тримати на SQL Server Master, ми можемо тримати звичайні реляційні бази, там створювати їх, тобто можна навіть у LTP навантаження там тримати. І ідея така, навіть що якби Big Data Cluster, він може покрити всі потреби в базах даних. Та? Ну, окрім там, звичайно, що якщо якийсь граф, то ну, графові теж трошки може. Але так, якщо серйозні графові задачі, або там NoSQL, як Edgebase, та Cassandra, то він не покриє такого. Але основні там, де у нас є OLTP база, потім у нас є якийсь Data Warehouse, є Data Lake, та і ми ще радимо аплікейшени, які доступаються до всього цього, то якби це все він може покрити. Для цього вони, наприклад, до SQL Server Master додали можливість High Availability деплоїти. Тобто тепер SQL Server Master компонент можна задеплоїти в як availability group SQL сервера. Тобто можна мати кілька реплік. Одна репліка може бути read-only, і він буде навіть там переключатися, якщо з однієї щось станеться.
І тут ми можемо тримати наші OLTP-бази. Потім є compute pool. Compute pool залишився так і є, без змін. Єдине, що на початку, коли були CTP-шки, то compute pool можна було мати лише один. Зараз можна мати декілька compute pool-ів. Тут один намальований, їх може бути кілька. Тобто таким чином ми скейлимо, тобто можна створювати кілька реплік. І compute pool — це, в принципі, скейлаут SQL Server, який там обраховує якісь там query, це як частина MPP. Тобто він там білдає execution плани і розсилає по data pool або storage pool. Data pool, ну, залишився так і є, тобто його можна було кілька реплік мати, так і є кілька реплік, і data pool — це наш MPP SQL storage. Тут у нас distributed storage, реляційний SQL звичайний, але дані, які ми зберігаємо, ми їх дистриб'ютимо по кілька нодах і обробляються вони на окремих нодах. Та, тому обробка йде швидше. Ну, звичайний MPP. Storage pool це у нас HDFS, тобто наш Data Lake. Це у нас контейнер, на який встановлений Hadoop HDFS, встановлений SQL на Linux і Spark. І ми можемо, знову ж таки, їх мати кілька, скелити, кілька реплік. Тут зберігаємо там полу, півструктуровані або неструктуровані дані, там, і можемо створювати на них external таблички в самому мастері і доступатися за допомогою compute pool. І тут у нас Spark. Можемо використовувати Spark Job, щоб процесити ці дані, копіювати, якби інжестити дані в compute pool або в data pool, та, або процесити тут, ранити machine learning джоби. Звичайний Spark. І, в принципі, зараз основна новина, в принципі, по Big Data Cluster, що він зараз вже в public preview, або він був в private. Зараз він в public, можна скачати і встановлювати. І він вже реліз-кандидат перший. І от в реліз-кандидаті вже можна, наприклад, Spark встановити не тобто, як було. Є storage pool, і якщо ми скейлимо storage pool, або нам треба більше сториджу, або нам треба більше потужності Spark, ми скейлили їх одразу всі. То не можна було їх розділити. Зараз можна скейлити Spark кластер окремо від сториджу. Тобто, ще тут з'явився Spark Pool, тобто можна їх виділити в окремий Spark Pool і скелити репліками окремо Spark. І останнє це Application Pool. Application Pool тут можна ранити або Machine Learning, тобто це як окремий Machine Learning сервер SQL-ний. Тут є SSIS, можна SSIS джоби ранити, і це Web Application. То можна ранити веб аплікейшени на R, на Python, які доступаються до тих даних, які є в кластері. Вона популярна, що у нас, тобто, або SSIS джоби, щоб вони щось з кластером, там дані переганяли, бекапи робили, щось таке, автоматизація в основному. Machine learning — це якщо ми створили machine learning модель, і проранили її на Spark, навчили, протрейнили, або ми тих даних, які у нас історично тут є, або там нові дані, які приходять. І у нас є готова machine learning моделька MLIP, то ми її деплоїмо, і тоді як та аплікація, яка у нас є, вона може її використовувати вже без Spark, бо модель натренена.
Ну і веб-аплікейшени, тобто ми можемо на Python написати щось, і воно буде використовувати, мати доступ до всіх компонентів, там і до LTP, якщо у нас тут щось є, там, якщо у нас веб-аплікейшн, який має, зберігає дані тут, це операційні дані, вони використовуються, щоб там мати аналітику в дата-пулі, це наш дата-март, та, і у нас ми складаємо історичні дані на Data Lake, якось їх там опрацьовуємо, машин learning модель ранимо, результати складаємо знову ж таки в нашу операційну базу, і Web Application має одразу доступ до результатів машин learning. І якби ми можемо легко наш Web Application екстендувати за допомогою машин learning моделей, але без реархітектури самої аплікейшена або базою, бо воно все разом. То ідея це така. Це основні архітектурні зміни. Ну, із таких великих змін це помінялися менеджмент тула. Раніше це був MS-CTL, MS-SQL-CTL в command-line тула. Зараз вони її переназвали AZ-Data. Називається, але вона як ідея залишилась та сама. За допомогою вона Python based, можна з її допомогою створити кластер на Кубернетісі, можна його менеджити, там скелити, дивитися статус різних компонентів, конфігурацію подивитися. Можна, якщо ми вже про кластер сам, то можна додавати репліки, забирати репліки, можна доступатися до HDFS, тобто немає, якщо у нас є просто Hadoop HDFS, то ми використовуємо Hadoop або HDFS команду, щоб подивитися, що там на HDFS, то тут можна просто AZ-Data, HDFS, кластер HDFS і такі самі команди. Там можна так само з парком відправляти джоби інтерактивно, це як Spark Submit буде працювати. То вони екстенднули дуже багато чого тепер можна. Ну і основна тула, з якою можна працювати, це Data Studio плюс ноутбуки. Тобто за допомогою Data Studio і екстеншена для Big Data кластера ми можемо дуже багато чого робити без команд-лайна, тому що там вже є предефайнені панельки, які дозволяють нам подивитися, підключитися до кластера і подивитися його статус за допомогою ноутбуків, я маю на увазі Jupyter ноутбуків, можливо, там створити свої maintenance, якісь ноутбуки, щоб дивитися статус, менеджити, моніторити його. І це виглядає приблизно так. Тобто задата залишилась так само, як був MySQL CTL. Та у нас є задата і команди, як BDC, Big Data Cluster, і потім, наприклад, ми можемо подивитися endpoint. Endpoint – це як адреси з портами до сервісів, які надає кластер, та, які у нас доступні ззовні. І ми можемо вивести по них інформацію. Наприклад, іноді нам треба знати адресу HDFS, тобто проксі, через яке нам треба підконектитись до веб-HDFS та працювати, там, наприклад, копіювати дані за допомогою CURL або ще якось використовувати веб-HDFS там, через інші сервіси, або мати до REST API Spark, та, тому можемо тут адреси подивитися. І це так простий приклад, але якщо ми подивимось на весь перелік команд, їх тут дуже багато зараз, тобто можна
менеджити, в принципі, всі частини конфігурацію, аплікейшени, і control, ноди, і gateway, і HDFS, всі пули, Spark окремо, і там створювати Spark сесії, і відправляти Spark задачі, як Spark submit, там. Тому дуже багато всього. І там менеджити аплікейшени, тобто там деплоїти, створювати аплікейшени, це все через EZ-Data зараз. Якщо подивимось на Data Studio, там Data Studio тут так і залишилось. Там у нас підключалося як до звичайного SQL, можемо дивитися бази, але з'явився Data Service. І в Data Service це наш HDFS. Тут можемо HDFS Explorer дивитися, що у нас є. Можемо завантажувати файли, якщо вони невеликі. Та, і в самому екстеншені, коли ми встановлюємо, у нас з'являються дві вкладки. Є одна Big Data Cluster, є SQL Server 2019. Так, і основна, яка Big Data Cluster, ми можемо надає нам інформацію навіть про ендпойнтах. Що нам треба, це лише знати ендпойнт нашого менеджмент, тобто control ноди, до якої ми, як master ноди, до якої ми підключаємось. Після цього ми можемо отримати вже інформацію по всіх інших ендпойнтах. І там найважливіший, який може бути, це наша графана. Залишилась без змін. Раніше, якщо хто дивився попередню сесію, був окремий портал, щоб це все дивитися. Та зараз вони все це в Data Studio запихнули і ноутбуки. Але там, як моніторити або метрики дивитися, залишилось так само. Всі метрики по перформансу дивимось тут. Та, в графані, якщо у нас логи треба дивитися, трибл-шутінг, то це кібана. Можна дивитися про якісь помилки. Якщо ми використовуємо Spark, то це буде Job Management і Spark History Server. Обидва. Це Yarn, моніторинг. Тобто у нас є доступ, щоб подивитися, як наші джоби раняться, їх статус, використання ресурсів. Дивитися по наших джобах. Що ми там ранили. Це буває. Щось у нього буває, пропонує доступ до якогось контейнера. Але тобто те, що ми звикли використовувати, якщо вже працювали з парком для траблшутінгу, моніторингу, ми також можемо тут використовувати. І, в принципі, встановивши цей екстеншн, дуже зручно це робити. Такого немає в менеджмент студії, тобто в менеджмент студії можна підключитися до Big Data Cluster, але це буде просто як доступ до баз даних, не буде такого можливості подивитися. І ще він, так, як і було раніше, надає можливість спарк-джоби відправляти, створювати ноутбуки, відкривати їх. Там. І тут з'явилася by default, є кластер статус. Це у мене відкрита. Це ноутбук, в якому, в принципі, вже створені компоненти, які дозволяють нам перевірити і версію, залогінитись на сервер. Тут це на Python написано. Там
коли ми там він буде питати назву кластера логін пароль, щоб залогінитись. В принципі, зараз, щоб з допомогою командлайна або якісь системні речі, тобто, що нам треба з кластеру там через REST API щось отримати, то треба спочатку залогінитися. Є такий за data login, де ми логінимось спочатку на кластер, і після цього у нас є токен, за допомогою якого ми можемо викликати інші API. Так. І, ну, і тут продефайнити там можна статус одразу перевірити всіх компонентів, та самого big data кластеру, control, master ноди, compute полів, та data, storage полів. То він одразу це покаже всіх компонентів. Ну і тут то, для всі статуси. Можна розширювати, звичайно, тобто сторити копію свого такого, і там ті команди, якщо, які ви часто виконуєте, можна одразу пододавати сюди. Принцип використання ноутбуків такий самий, як для Data Science або там ще для Data Analysis. В конфігурації що змінилося? Тепер, коли ми створюємо кластер, раніше треба було там варіабли вказати, що там скільки реплік, скільки чого нам треба. Зараз це зручніше. Зараз є JSON-конфігурація. Наприклад, виглядає ось так. Та, де ми можемо вказати, скільки нам чого треба, і там сконфігурувати навіть порти інші, якщо нам треба. Потім там вказати, скільки там реплік для кожної. Там shared, не shared сервісів, та конфігурація там ярма, наприклад, що це необхідно, та ми не можемо by default завжди використовувати, різні кластери бувають. Тому треба ярми, Spark по-різному конфігурувати. Та екзекютори для Spark. Зараз це все робиться через цей JSON. І потім на базі цього JSON ми за sdata ми вказуємо, щоб створити кластер з кастомним, з кастомною конфігурацією. І після цього, коли ми створили, якщо нам треба там змінити якісь налаштування, та ми знову ж таки робимо через JSON, називається JSON patch. Наприклад, ось, наприклад, що ми просто всі зміни записуємо в документ з нодою patch. І після цього, там все, що нам треба поміняти, після цього ми запускаємо команду як config patch, наш основний, основну конфігурацію і що ми хочемо змінити. Після цього ці конфігурації аплається на кластер. Це всі зміни, які ми там, або екстеншени, ми хочемо після деплойменту вже зробити, вони всі робляться через такі JSON патчі. Тут багато прикладів, в принципі, що саме можна там міняти. Так? Які конфігурації сториджів, полів, це все можна змінити після деплойменту. Єдине, що не можна зробити після деплойменту, це апгрейд на нову версію. Поки це неможливо зробити, треба робити бекапи всіх даних і потім редеплой кластера. Це з конфігурацією і деплойменту. Потім, щоб подивимось, це що я хотів розказати. Далі дві основних зміни, які були, це з дата віртуалізації і application plane, та з'явився application pool. З дата віртуалізацією раніше були можливості лише до HDFS підключитися або SQL і Oracle. Зараз же можна підключатися до MongoDB і, в принципі, це працює для CosmosDB. CosmosDB повинен бути створений аккаунт з Mongo API. Можна підключатися до Teradata і до GenericDBC.
якісь там депозери, саме SQL. Такі прості, можна підключитися. Також з'явився HDFS Tiering. Це дозволяє нам до нашого HDFS, який локальний, примаунтити як external лінки Azure Data Lake Storage, наприклад, або AWS S3. І тоді вони будуть як виглядати як, в принципі, єдиний HDFS просто з додатковим каталогом, але це насправді лінка на клаудний сторідж. З'явився wizard до CSV, тобто можна навіть тепер, якщо у нас на HDFS є CSV дані, то ми можемо з допомогою wizard створити external таблички. І вони ще зробили MySQL Spark Connector. Це, в принципі, просто драйвер, GDPC-драйвер, який дозволяє Spark, він вже встановлений, який дозволяє Spark ганяти дані до мастер-ноди або до датапулу за допомогою Python. Можна в Python або в Scala написати. Ну і якщо ми подивимось, то віртуалізація, принцип залишився той самий. Та? Ми створюємо креденшали до нашого external source, як логін, пароль. Та? І після цього ми створюємо external data source. І єдине, чим буде відрізнятися від інших датасорси, це оцим протоколом. Так. Тут у мене вказаний Oracle. Якщо у мене MongoDB, я вказую MongoDB, Teradata, Teradata, ODBC, ODBC. І потім просто адресу і креденшали, які я створив, як мені доступатися до того. Після цього все однаково. Ми просто створимо external таблицю, структуру нам треба писати, автоматично воно не підтягне. І потім вказуємо просто цей наш data source і що саме там, яка таблиця. Та в Oracle це таблиця, в MongoDB це collection, до якого ми хочемо підключитися. І після цього ми можемо, у нас вже є, буде external таблиця тут в базі з написом external, і тоді ми можемо вже її квиряти, як звичайно, і джойнити з існуючою. Звичайно, що якби, ця віртуалізація, треба бути обережним, бо хоча Big Data кластер робить pushdown предикатів та деяких команд, як топ, та, або сортировку, але все ж таки нам треба знати, що там, що саме під низом, як оптимізована база до яких квері, та, щоб оптимально використовувати, бо інакше, навіть якщо ми будемо pushdown предикату робити, але по цьому предикату в базі немає індексу або ще щось, то ми не отримуємо кращого перформансу для цього. Ну і навантажимо source базу, тому треба бути з тим обережним. Але решта залишається, можемо потім джойнити з локальними табличками і дивитися, наприклад, що у нас там за дані в сорсі, як ми можемо їх використати, і після цього збилити якийсь пайплайн, який буде затягувати ці дані. До HDFS тайрінгу є команда mount. А це тут, та, в цьому ж файліку, зараз покажу. Так. Ми вказуємо, треба буде створити variable, mount credentials, і для Azure Data Lake Storage вказати назву storage і його ключ так, доступу. Після цього для S3 це той самий access key ID і access key. І потім ми просто as a data робимо BTC, HDFS, mount і створюємо наш
тобто вказуємо адресу нашого Data Lake Storage і куди ми хочемо його примаунтити в нашу структуру. Наприклад, у мене є mount, і в mount у мене є мій Data Lake Storage і мій S3. То це все, що лежить на моєму Data Lake Storage, я можу доступатися прямо звідсіля, без того, щоб підключатися якось окремо через API і забирати це. То я можу створювати мої external таблиці і ранити Spark джоби на цих даних. І S3. Це два сториджі, які підтримуються. Додаткові команди, які там статус дивитися, або там рефреши, або видаляти. Це все через команд-лайну ми можемо примаунтити. Це дуже корисно, що можна екстендувати на клауд, не тільки на локальний. Так. Коннектор. MySQL коннектор. Так. Ну, а Wizard. В екстеншн вони додали можливість створювати квізардом, наприклад, external table from CSV file. Так. І тепер можна, використовуючи wizard, створити, тобто не використовуючи T-SQL, а за допомогою wizard'а можна створити external таблицю. І це можна створити все, що ми робимо в T-SQL, просто вже через master створити, або там вже або скрипт, або таблицю сам створити. А wizard, який був в самому SQL сервер для Oracle та SQL, залишився без змін, такий самий, можна або SQL, або Oracle. Ну, далі вони додадуть там, до інших. Тож, MonoDB та Teradata сюди теж мастер, але тут залишили без змін. Тому, якщо є креденшали, вибираємо, якщо ні, то створюємо, вказуємо влаштування, і тоді маємо доступ до нашого. Там, у мене сервер виключений, тому доступу не буде. Вибираємо таблиці, та і мастер нам дозволяє створити external табличку. Тому тут без змін залишилося. Додалися лише цей мастер для CSV і також додали прев'ю. Воно обмежує 30 мегабайтами. Тобто, якщо раніше, наприклад, було так, що якщо файлик більше, ніж 30 мегабайтів, то він його не міг відкрити. Бо зараз він його автоматично обмежує 30 мегабайтами і показує результат лише для 30 мегабайтів. Та віртуалізація, яка частина, яка до датапула, що ми можемо там створювати external таблиці, створювати таблиці в external, в датапулі та переганяти дані з наших реально external source-ів в наш датапул, вона залишилась така сама, чого не помінялося, то наші ETL виглядають тоді так, бачите, що майже до 30 мегабайтів. Залишилась така сама, що ми створюємо external таблиці наші сорси, і коли нам треба переганяти дані, то ми просто створюємо таблицю в датапулі нашому MPP і якби через стейджинг переганяємо ці дані
наш датамарт, для того, щоб швидше аналітику робити, так. І application, зміни в application plane, це те, що ми можемо деплоїти R, Python, mlib і SSIS application. Тобто, що для цього треба? Для цього треба створити на базі темплейта конфігурацію application, і це можна зробити без command line. As a data, та? Або є екстеншн для Visual Studio Code. Для Visual Studio Code є екстеншн Big Data Solution. Зараз покажу для application. Є Big Data Cluster App Deployment Extension. І він додає тоді таку новий компонент, де ми можемо створити наш application. Так? І коли ми створюємо application, ми можемо вибрати, який application, R, Python, SSIS. І тоді він створює такі два файлики, один специфікація, одна run специфікація. І специфікація це просто, як вказуємо, яка мова, назва, там версія, і що за source для аплікейшену. І source це, в принципі, все, що ми напишемо там на Python. То, що нам треба. Що нам треба тут вказати, це entry point, то, тобто клас, через який ми запускаємо. І вказати, що ми подаємо на input і на output. Тобто, скільки параметрів на вхід, якого типу, і що нам повертає цей application. Після цього нам лише треба написати код, який буде в нашому application. І run – це що саме ми запускаємо. Тобто, це специфікація, з допомогою якої ми можемо з самої Visual Studio Code запустити цей application і перевірити на кластері. І коли у нас є специфікація, ми можемо її задеплоїти на сервер. Для цього у нас повинен бути connection до Big Data кластера, і ми можемо задеплоїти. Справді цей extension в прев'ю, тому можливо з цього він у мене не працює, або з моєї конфігурації у мене він завжди видає 404. Треба оновити екстеншн і кластер, тому що зараз мій кластер крутиться не на реліз-кандидаті, а на CDP 3.2. Це перед реліз-кандидатом. Можливо, з-за цього. Але я просто було кілька презентацій на одному кластері, я вже його не вбивав, щоб заново не конфігурувати. Можете задеплоїти, і тоді ось в цій панельці можна буде бачити всі задеплоєні. Але це, в принципі, можна робити за допомогою командлайна. У мене є задеплоєних два аплікейшена. І коли ми після задеплоїмо, можемо з командлайну деплоїти. Нам просто треба вказати, де лежать файлики до нашого оці специфікація і наш код аплікейшена, де він лежить, і тоді можна також задеплоїти його за командлайном. І потім він нам дає сам endpoint до нашого аплікейшена, щоб запускати його. Там дає нам статус, назву. І звідси ми можемо його запустити. Там. Run, наш аплікейшн, його версія. І вказати, що ми на input даємо. Тобто цей application, простий Python задеплоєний, він лише приймає на вхід, що ми хочемо роздрукувати. Так. Коли я запущу, то він запуститься.
То консоль output – це те, що я вивів, та? Те, що він вивів. Якщо будуть помилки, помилки ще будуть. Тобто це як ми деплоємо аплікейшени, ну і так само там, можливо, є REST API, можна навіть через REST API це запускати з інших аплікейшенів або з інших сервісів. Та це не єдиний спосіб, як це зробити з допомогою командлайна або Visual Studio Code. Та є REST API, з допомогою якого можна просто звернутися і запустити цей application. В принципі, він їх, коли деплоїть, то складає десь в HDFS. Та тут є ось мої два аплікейшени. Тут є мій аплікейшн, є ці додаткові файли самого аплікейшена. Це з того, що нового, в принципі, додалося. Тому це все, що я хотів розказати на сьогодні. Більше нічого. Ну, і він деплоїться так само. Тобто ми тренуємо, якщо дивитися, наприклад, сховайся. Велика. Ідея з цим MLLIP-ом така, що у нас є кластер та є вхідні дані, ми білдуємо наш тест, тренінг, сети, модельку робимо, скоримо, створюємо, потім експортимо і деплоємо на ML-сервіси. Після цього, тобто це MLLIP, це XML-репрезентація нашої модельки, яку ми можемо задеплоїти і використовувати та подавати просто на вхід вже дані, а вона буде нам на виході результат давати без того, щоб знову ранити на якомусь великому датасеті. Все це ви можете спробувати самі. Є воркшоп, Microsoft створив гарні матеріали по воркшопу по дата-кластеру. Там можна там розписано, там є її ноутбуки готові, щоб можна було пройтися і це все створити і спробувати всі компоненти, всі фічі, які надає Big Data Cluster. І лінки ці я включив, в принципі, там в кінці презентації. Та. Це три основні лінки, це сама документація, там багато чого є. І дві лінки на гід. Перше це SQL Workshops, по Big Data Cluster. Друга – це SQL Server Sample. Там не тільки по Big Data Cluster, там, в принципі, в цьому каталогу Features, там всі можливості SQL Server нового або старих, і там всі приклади є, можна спробувати. Ну, нас цікавить SQL Big Data Cluster. І так як він вже в Public Preview, то можна вже самому скачати. Його можна встановити на kubeadmin, то на локальному вашому лептопі можна це все встановити і в межах доступних ресурсів просто гратися. То не обов'язково вам деплоїти на Azure, якщо немає аккаунту. Можна це локально зробити. Що є питання? Покажіть. Так, Сергій. Ну, по-перше, дуже цікаво. Молодці вони, що намагаються допомагати девелоперам в плані цих самих ноутбуків, документації, воркшопів і так далі. А чи є в нас вже десь приклад застосування на якомусь проєкті, або може якомусь комусь зробили вже proof of concept з Big Data Cluster Microsoft-овським? Ні, не робили. Поки нема нічого. Тобто ти зараз один у нас, як це, верховний зберігатель цих знань. Його важко, як всі проекти, які ми робимо, вони продакшн.
то у нас, тобто, коли до нас проекти приходять, вони хочуть вже одразу використовувати це в продакшені, немає часу, щоб створити якийсь POC і потім там, розвивати його. Ну так, але я як я бачу, знаєш, от, наприклад, ті самі проекти з міграцією даних, ну вони непогано собі лягають, тому що ти можеш поступово мовнути одне, друге, інше до іншого там добиратися через полібейс чи ще якось. Так. От тому дивно, чому поки не вдалося ніде його продати. Ну, скажу, то більше з-за того, що як він не продакшн рейді, і всі лякаються цього. Ну, то можна створити POC, воно буде там на якісь POC даних працювати. Є потреби, так? То є запити на проекти, де він дуже класно лягає. То вони хочуть, то треба, щоб була і реляційна частина, і треба, щоб була бігдета частина. Та, але там і можливість, щоб це було і в клауді, і on-prem задеплоїти. Та. Але того, що ми не можемо це потім одразу в продакшн пустити, а треба почекати за того, поки не виходить. Навіть якщо поки ми будемо робити імплементацію, він вже буде релізнутий та й можна використовувати в продакшені. Тобто ми заалайнимось та почнемо проєкт як POC, але коли ми закінчимо якийсь MVP, наприклад, то продукт вже буде релізнутий, можна використовувати в продакшені, але ну, це важко пояснити. А вдруг не вийде в реліз в той самий час, що тоді робити? А тут вже пообіцяли бізнесу там або ще щось. Зрозуміло. Але так це дуже там, він багато долягає, бо ті там проекти по даталейках, що ми робимо, ми просто робимо те саме, але ми з нуля все білдуємо. А от там сам цей кластер, тобто я постійно повинен ходити тільки через цей мастер SQL Server, чи я маю доступ до будь-якої частини цього кластера, можу піти там на сторож забрати, що мені треба, чи як воно? Ти можеш зайти, ну, через API можна до HDFS. Ага, HDFS можна. Так, тобто у тебе якби два entry point, це сам мастер або HDFS. До дата пула або там до compute пула немає доступу. Ну, до аплікейшена ще там. До аплікейшена ти теж можеш через API достучатися. Але вся решта це закрито, щоб там, бо в принципі немає сенсу доступатися напряму до пула, до якогось дата пула, бо в принципі, що тобі треба, це просто створити цю ну, distributed табличку. Та ти це робиш звідтіля. Тобі не треба напряму. Технічно ти можеш на кожен контейнер законектитись, в принципі, якщо тобі треба. Ну і якщо якийсь траблшутінг, і в принципі щось там контейнер постійно падає, що або щось там сталося, то в принципі це можна зробити. Підконектитись, наприклад, де це там можна до ну, в мене це все на Azure AKS. В принципі, я можу до самого Kubernetes кластера підключитися, побачити контейнер. І залогінитись на сам контейнер. Якщо мені треба, але що воно мені дасть? Спі це так технічна цікавість, якщо. Тільки. Ну да, а з іншого боку, той самий траблшутінг, якщо там у нас SQL сервер, то можна ж якось було б наче до нього добиратися, щоб. Так, так. В принципі, от так на мастер, наприклад. В принципі, робота, от коли тобі треба бекап розгорнути на мастер ноду чогось, та, ти як робиш через kubectl, копіюєш на контейнер цей файлики, а потім запускаєш в SQL Restore. Тобто до самого копіювати, якщо тобі на самому контейнер щось треба скопіювати з нього, забрати або на нього, то ти kubectl можеш використати. Все легко. А так тут, наприклад, мої там ці поди, то я можу все, що в мене в Kubernetes побачити, в принципі. І ну так, да, плюс Кібана тобі дасть можливість глянути логи всього, да, в тому числі так. Кожного. Ну, зрозуміло. Дуже дякую, Сергій.
принципі, от контейнер. Та. І тут є език. То я можу, в принципі, на мій контейнер залогінитись. Це через такий хід, ну, є доступ на сам контейнер, щоб щось зробити. Але як по рівню API, то в принципі лише на master і на HDFS, і на application. От. Там багато. Я сподіваюся, що вони, ну, в принципі, якщо вже реліз кандидат перший, то десь реліз скоро повинен бути. То якщо подивитись, ну, чого не до. А, чому ще його не можна в продакшн? Тому що в нього немає інтеграції з Active Directory. Uh-huh. Тому як типа є, але як мені restriction доступу якимось людям до якихось даних робити, це лише логіни, всі коло логіни робити тут. Але це ж незручно. І на HDFS, як я буду, теж в мене немає можливості там поділити доступ кому що, ну, до так, далеко. Да. Так. Тому з цим поки цього не буде. А вони його будуть зав'язувати якось на ажур сервіс роботи з юзерами ролями? Чи теж таки ні. Ні? Ну, на Active Directory повинен бути будь-який, або там всякі кербероси. Uh-huh. Тому що, ну, є можливість задеплоїти на on-premise, тому прив'язуватись до Azure вони не будуть. Ну так, да, погоджуюсь, так. Да. Я забув про те, що можна вже on-premise. Ну, дуже цікаво. Супер, дякую. Обов'язково скачайте, спробуйте. Ну, не обіцяю. Ну, можливо. Окей. Тоді ще якісь питання є? Там люди. О, ми тут взагалі тісною компанією. Да, майже. Майже самі. Так. Тоді в мене все. Дякую. Добре, гарного дня тобі.